Тут більше 2 метрів, а вода прозора, видно самісіньке дно. Саме заради цієї прозорої води і риби, яка мешкає в ній, люди приїжджають сюди, на Шацькі озера. Канадські сомики. Їх дуже легко чистити. Жбички. Дивіться. Ні, це канадські сомики. Дивіться, які. Файно копчений, свіжесенький. Дуже прозоре в нього м'ясо. На чому коптять, секретів не видають. Міцний пору доби дуже клює. На прикормку любить сир. У грозу, коли штормить, вугіль виходить в берег. Як завжди, я буду готувати якусь смачну місцеву страву. А навчить мене професійних кухар Шацька Роман Ханес. Що ми будемо готувати сьогодні? Сьогодні ми будемо готувати традиційний салат з куркою та ковбасою, але ми готуємо салат з бугрем та раками. Але перш за все треба купити рибу. Так, звичайно. Ходімо. Ходім. Рибний базарчик в Шацьку невеликий, але кількість озерних делікатесів на ці кілька квадратних метрів зашкалює. Риба в'ялена, копчена, сушена і печена. От можете навіть спробувати, в нашій є тепла, бо тільки що виняли з печі. Так. Це ви робили? Ми робимо, так. Ну як вночі, дивіться. Рибу кладемо на бляхи з соломою, вставляємо в піч, якби на ніч. Зранку виймаємо просто на базар зразу. Ну такий та 50 гривень, наприклад. Що це? Цей деляш в'ялений закритий. Якщо подивитися, взяти його на сонце, дивіться, бачите, як просвітляється. Ага. Дуже прозоре в нього м'ясо. Таке де 50 гривень, 60 гривень. А це щука, так? Так. Сушена. Дивіться, така. Є копчена. Багато хто говорить, що у нас риба крашена. Хто говорить? Люди, відпочиваючи, насправді воно зовсім не так. От дивіться, ми їх дійсно коптимо. От бачите, як м'ясо тріснуло? Дірочка відстає від м'яска. От дивіться, от бачите, як файно. А ось ця рибка, линок, цінується за дуже солодке м'ясо. Дуже тяжко піймати, це нічна риба. Ніч не єдина умова. Потрібен іще сир. Сир? Сир. Коров'ячий. Так, але кислий, щоб був. Тварок? Так. А на що, до речі, ловити? Сиром? Червак. Дощовий черв. Такий коштує десь 120 гривень. Але нам для приготування салату потрібен вугор. Рома, як нам вибрати угря правильно? Оце він. Я, до речі, його бачу перший раз в житті. Якщо до пів метра, то це молоденький, хороший вугор. Якщо вже більше, ніж пів метра, це вже він рахується старіше. І так само його м'ясо вже має якість. Молоденький – це ніжне, соковите м'ясо. А тут, в старого, вже воно більш жорстке. Проте вибрати – це вже нескладна справа. А от щоб зловити, потрібно чекати грози, пояснюють місцеві рибалки. Справа в тому, що грозу, коли штормить, шторм виганяє мілоч, мальок на берег. І вугор виходить в берег і його на в'їдає. Полювання. Да, на полювання. Для салату нам потрібні раки. І тут є на що звернути увагу. Зварили. Якщо ось тут панцир твердий, це є хороший зварений рак. Якщо хвостик іде отак, завернутий, а не рівно, це означає, що рак хороший. Що його варили? Бо якщо хвостик іде геть отакий во і рак такий тухливий, то може таке бути, навіть, що рак вже може доплить варитися. А. Рибу і раків купили, можемо готувати. Цікаво, що ж то за традиційний салат з такими інгредієнтами? Починаємо з нарізки овочів. Давайте. Я буду нарізати, ви мені кажіть, що нарізати. Ви нарізайте овочі, а я буду розбирати копчений вугор на салат. Добре. Моркву теж нарізаємо кубиками. Лишай, у нас вже є готове філе. Тепер потрібно почистити раків. Потрібно лише чистити ось цей хвіст. Угу. І там саме більша частина м'яса. У хвості, виходить. Саме більше і саме смачніше, виходить, ну, тут м'ясо. Невже наш салат буде без майонезу? Так, звичайно, він буде без майонезу. Ми будемо заправляти соусом. Зробимо його літнім, ніжним і легким. Давайте, з чого? Нам потрібно для соусу олія соняшникова, цік лимона, мед. Ложку меду. І трішки соєвого соусу. Цей соус, він повинен загустіти. Він загустіє, як майонез, від того, що ви збиваєте олію, так? Так, звичайно. Олія і лимон. Воно повинно загустіти.
Змішуємо. Соус змішуємо з овочами. Так, тепер у нас вже овочі заправлені, готові. Тепер ми викладаємо це на тарілку. Ось воно що. Можливо, найбільш уважні вже здогадалися, що це за популярний салат. Звичайне олів'є. Звичайне та незвичайне. Замість ковбаси копчений вугор і раки. Ну, я б сказав, знаєте як? Гарно, але мало. Олів'є пошацьке. Що більше, то смачніше. Доброго ранку.